Справа була ввечері, бо робити двом однокласникам, вочевидь, було нічого. Близько 9-ї вечора вони увірвались до продуктового магазину, що на Тернопільській обласного центру. Погрожуючи продавчині ножем, забрали з каси 2 тисячі гривень. Потерпіла одразу зателефонувала до поліції і вже тепер відходить від стресу. Продавець знаходиться на лікарняному, не стільки фізично, ну і фізично вона постраждала, а більш психологічно отримала, в шоковому стані знаходиться, можна так сказати. Їх затримали впродовж 2 годин. Комусь за іронію долі, комусь на щастя, але розбійники зайшли за цигарками у ще один магазин, де інспектор поліції якраз опитував людей. Зайшли в магазин, зразу впізнали 2 осіб. Які були схожі з орієнтуваннями надані нам. Один стояв там чоловік, другий отут. Перевіривши інформацію, вжили заходів по їх затриманню. В цей час, коли затримали, я стояв тут. Перед тим, коли я зателефонував за колегами, тоді став тут при вході, щоб вони не могли вийти. Через декілька хвилин прийшли колеги, все затримали. Злодіями виявилися 2 колишніх однокласників. Одному із них 20 років, іншому 19. Кажуть, зважились на порушення закону, бо одному потрібні були кошти, інший хотів так розважитись. Може, у вас якісь були негаразди, чи у вас якісь виправдовування? Та ні. Просто так вирішили подуркувати? Ну, не то, що вирішили подуркувати. Ну, денег захотілося просто і все. Ну, ви ж кажете, що ви були на роботі, то вам мало платили? Ні, ну, просто там, ну... Мамі там дав то-то, денег на мене хочеться більше і все. Там просто скучно було. А чого скучно? Треба на роботу, то що не пішли? Не хочеться. Чому? Це треба роботати. Що? Треба роботати, ага. Щоб отримати зарплату. І чия була ідея? Та взагалі. Після скоєного молодики повечеряли у кафе на пограбовані гроші. За таку легку наживу колишні однокласники будуть відповідати перед законом. Відповідно до частини 3 статті 187 «Розбій» їм загрожує позбавлення волі строком від 7 до 12 років з конфіскацією майна.